квіти для Кобзаря. Поїздкою до Канева почався візит кандидата на пост президента України Анатолія Гриценка. Він так само, як і ми, мріяв і про волю, про свободу, про людину. Поза тим, Анатолій Гриценко відвідав експозицію у музеї Великого земляка, що присвячено Дню Соборності України. Важливо знати всім президентам майбутнього, автором герба Тризуба є Василь Кричевський. Уже у Черкасах кандидат провів зустріч з виборцями. Ті привітали претендента щирими оплесками. У своїй промові народний обранець поділився сокровенним із виборцями. Переповідає, попри тривожність матері, отримав її благословення. По-материнськи каже, я знаю, що дуже важко буде, але людям буде впевнено і безпечно. Поза тим згадав тих, хто допомагав йому робити важливі кроки на життєвому шляху. Я з Черкащини, з невеличкого села Багачівка під Звенігородкою. І дуже вдячний і людям, і землі, батькам, першій вчительці, далі командирам по життю. Також переповів, іде в президенти, аби чесно служити людям. Я до того готовий. Ми повинні людей вивести із страху, із приниження і дати людям надію. І президент не буде нікому служити, крім людей. Та зауважив, для досягнення поставлених цілей йому достатньо одного президентського терміну. Ми можемо командою виконати нашу програму за 5 років. І ми це зробимо. І за цей час дамо досвід молодим, креативним, попрацювати в державній машині, зрозуміти, що вона може, чого не може. І нехай вони далі ведуть країну. Анатолій Гриценко провів щирий та відвертий діалог з виборцями. Найбільше їх турбувало питання корупції. Корупцію здолати можна і швидко. Якщо починати згори, там, де гниє риба, а не з хвоста. Також зауважив, кожен громадянин у державі житиме гідно. При подоланні корупції підніметься і рівень економіки. Ми порахували з нашою командою, тільки вичищивши корупцію на митниці, в податковій і на державних закупівлях, це вже плюс 230 мільярдів гривень до бюджету, які можна спрямувати людям. Поза тим, черкащан турбувало питання втрачених територій. Анатолій Гриценко зауважив, що повертати їх треба виключно на наших умовах. Давайте шукати нехай довший, але той шлях, який поверне живим і під український прапор. На сам кінець Анатолій Гриценко закликав черкащан прийти на вибори та віддати голос за кандидата, якому довіряють.